Обурені активісти зібралися під обласним управлінням лісгоспу. Вимагають пояснень, чому на шахті не припинили рубку дерев. Ми вже мали одну розмову з людиною, яка пообіцяла на телебаченні. А потім ми бачимо це. Тому якось нам ми б хотіли якісь гарантії, чи що, чи якось взагалі заборонити в межах міста вирубку лісу. Тому що ну просто так на особистій розмові, і ми далі розійдемося, а потім знов почнемо. Оксана Станкевич, еколог, розповідає, ще в грудні місяці помітили якісь незрозумілі роботи на межі ботанічного саду в мікрорайоні Шахта. Тоді ж лісники пояснили, рубка санітарна і вже завершена. Однак не минуло і місяця, а роботи, згідно слів активістів, не припинилися. Це видно на фотографіях, на відео. Тобто на водохрещу падав сніг, і ми бачимо, що свіжа терса від спилу дерев. Оце і обурило нас всіх, тому що ми мали запевнення від директора лісгоспу, що рубка буде зупинена, що там більше ніхто рубати не буде, і, ну, а вона, власне, була відновлена. Оце, власне, і було причиною, чому тут зібрались люди. Активісти запевняють, в основному зрізали ділову деревину. Кажуть, переконані, рубка не санітарна. Це не забір вже повалених дерев, а це повал нових дерев. Це чітко було видно. По поваленим стовбурам, по новим пням і так далі, тирса. Також ми замітили браконьєрську рубку, яка взагалі знаходиться на межах ботанічного саду Ужну. Представники лісгоспу, у свою чергу, вкотре запевнили – рубки санітарні, легальні. Зрізають тільки небезпечні дерева, а згодом ж проводили роботи вивезення деревини. Тирса на сніг, тому що при зустрічі директора держлісгоспу з активістами було домовлено, що лісгосп забирає тільки повалені дерева і тільки ті дерева, які є звалені, і небезпечні дерева. Так що він забрав тільки небезпечні дерева, і на даний час рубку зупинено. Дана рубка була зовсім законною. На дану рубку виписаний лісорубний квиток, проведено всі обстеження, і деревина з рубки йшла на опалення людям для потреб населення. Це не порозуміння. Пікетувальникам пообіцяли, роботи припинені. Наразі ж проводять рекультивацію доріг. Містяни ж висловили сподівання, що насадження відновлять. Просто це слова, які прозвучали, а хотіло б бачити якесь протокольне доручення, наприклад, того ж голови Держлісгоспу, яке б там чітко чорним по білому забороняло рубку. І мені дуже цікаво бачити ті документи, які стосуються рекультивації земель. Ну, а в принципі, їх завдання не лише рубати і садити, тому на місто тих зрубаних я би хотів бачити якісь нові дерева. Варто додати, вже згодом до обурених захисників лісу вийшов і керівник обласного управління лісомисливського господарства Валерій Мурга, який пообіцяв, що на вирубку лісу на шахті накладено мораторій. І у випадку, якщо активісти помітять, що вирубка там ведеться, він звільнить всіх відповідальних за порушення мораторію.